Будівництво басейну у Слобожанському на фініші. Це ще один спортивний об'єкт, який з'явиться на інфраструктурній мапі області. Підрядники працюють над фасадом та вже завершують оздоблювальні роботи всередині будівлі. Подробиці далі в сюжеті. Два басейни та спортивні зали, роздягальні, душові, тренерські, кімнати відпочинку. Новий басейн з нуля у Слобожанському стане доповненням спорткомплексу та повністю повторюватиме його за дизайном. Юний мешканець Слобожанського Владислав Мельник з нетерпінням чекає на відкриття. Тут спортсмени займаються і, от, допустим, після тренування піти в басейн, там поплавати, просто віддихнути, це, звісно, потрібна річ. На першому поверсі спорткомплексу – фітнес-кафе. На другому – дорослий 25-метровий та дитячий 10-метровий басейни. На третьому – місця для глядачів, розповів підрядник Володимир Кононов. У кожному басейні окрема температура для дітей – 31 градус, для дорослих – 29-30. На сьогоднішній день виконуємо роботи по отделке, вже завершаючі отделки. Це плітка облицьовочна, це гідроізоляційні роботи, це благоустройство наружне. Это освещение наружное, это монтаж до очистки бассейнов. Перед тем, как мы плитку ложить, мы заливали воду, 9 дней ждали, пока мы смотрели на гидроизоляцию, чтобы нигде ничего не текло. Все, вона все видержала. Місцеві кажуть, раніше у Слобожанському басейну не було, тож, аби поплавати, доводилося їздити до Дніпра, витрачаючи багато часу на дорогу. Звісно, потрібен басейн, тренажерний зал построїли, дуже всі довольні. Всі хочуть підтримувати форму, заботитися про своє здоров'я, тому чекаємо басейн. Басейн у Слобожанському одночасно зможе прийняти понад 160 відвідувачів. Один із акцентів ми робимо на спортивних інфраструктурних об'єктів. Так, по всій області розпочаті реконструкції спортивних майданчиків, занедбаних стадіонів, шкільних спортивних майданчиків та інших об'єктів. Наразі на Дніпропетровщині зводять одночасно три басейни – у Кривому Розі, Нікополі та Слобожанському. Марія Требошенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».